Доброго ранку, 8.30. В ефірі «Суспільного мовника» я Поділля, випуск новин. Студія ведуча Світлана Поробок. Екологічну продукцію виготовлятимуть в селі Заслучник Красилівського району. Розпочнуть з паперових пакетів для продуктів, каже приватний підприємець Сергій Карнець. Він купив в селі приміщення колишнього складу та в лютому планує запустити першу виробничу лінію. Зараз у майбутньому цеху роблять ремонт. Наприкінці січня, каже підприємець, встановлюватимуть обладнання. З його слів, паперові пакети стануть пробною продукцією. Треба раніше запустити одну лінію, правильно? Подивитися, як вона себе буде відчувати на ринку, а тоді можна говорити вже про щось інше. От, так як вся Європа, ну, в частності Україна, от з 2022, по-моєму, року переходить на бумажні пакети, виникла таке рішення зайнятися виготовленням пакетів. Якщо ми дивимося по містах, по селах, от забрудненість, правильно? Дуже велика забрудненість. Для того виникло так, щоб закупити сучасне обладнання і виготовляти нову продукцію. У місяць на одній лінії іноземного виробництва можуть виготовляти 7 мільйонів паперових пакетів. За словами підприємця, сировину планують брати на заводі Київської області. Коли ж її бракуватиме, купуватимуть папір в Білорусі або Фінляндії. Працюватимуть в цеху в більшості місцеві, так як робота на верстатах не вимагає спеціальної професійної підготовки. До 50 чоловік. Так що кожна сучасна лінія, вона не включає велику кількість людей, працівників. Підприємець каже, коли на пробну партію паперових пакетів для продуктів знайдуться покупці, асортимент згодом збільшить. Нагадаю, запустять Заслучного Красилівського району цех з виробництва екологічних паперових пакетів у лютому 2020 року. Семеро художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі». Займається в основному гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів, ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі, підсвічники та розфарбовують їх. Ми застали майстрів за творчим процесом виготовлення кераміки новорічно-різдвяної тематики. До новорічно-різдвяних свят майстри громадської організації «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» готують тематичні ліхтарики, вручну ліплять з глини статуетки біблійних персонажів, сніговички, казкові будиночки, візерунчасті кулі, випалюють у печі та розфарбовують. У кожний ліхтарик ставиться глиняний підсвічник. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що у нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків із червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Хмельницькі тхеквондисти розпочинають підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться наступного року. Заслужений тренер України з тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький розповідає, серед спортсменів нашої області є перспективні, які мають реальні шанси увійти до складу збірної команди України та виступати на чемпіонаті світу. Одна із таких спортсменок – 16-річна Софія Сікорська, майстер спорту України. Соня Сікорська, я скажу, що цей рік ми закінчили дуже непогано. 9-те місце на чемпіонаті Європи, 3-те місце на етапі Кубку світу в Румунії, 1-ше місце на етапі Кубку світу в Ізраїлі. Зараз почали підготовку до наступного року. У нас цей рік буде дуже насичений, тому що в жовтні чемпіонат миру. Майстер спорту України Софія Сікорська каже, готуватиметься до змагань належно та згадувати наперед, яким видасться 2020 рік зарано. Кожен спортсмен не може триматися на одному рівні. Кожен раз ти або перемагаєш самого себе, або програєш. Але навіть програш – це перемога над самою собою, тому що ти бачиш свої помилки. І головне – не опускати руки. Тому я вважаю, що цей рівень – він може бути і навіть вищий, і навіть нижчий. Це немає нічого страшного. Головне – знати, що ти можеш. За кілька секунд ефір «Суспільного мовника» «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13.30.